Від 90 тисяч до понад 12 мільйонів гривень – саме стільки витрачають українські міста на святкування Нового року. Найщедрішою виявилась Маріупольська міськрада. Там на гуляння виділили 12,5 мільйонів гривень. Придбання новорічної ялинки обійшлося у 3,5 мільйонів, решта – на організацію святкувань у різних локаціях. Далі Дніпро, там підготовка до новорічних та різдвяних свят владі обійдеться у 5 мільйонів гривень. 4 мільйони витратять у Бучі. Кілька років тому Буча вже віддала півмільйона на гірлянди. А от у Луцьку на новорічні гуляння піде 1 мільйон 276 тисяч гривень. Ще понад мільйон гривень на святкування передбачили у бюджеті Сумської міської ради. Найдешевшими виявилось святкування у Львові, Хмельницькому, Рівному, Івано-Франківську та Херсоні. У деяких містах ялинку ж взагалі не встановлюватимуть, а всі заходи переносять в онлайн-формат через пандемію. Динамічно, концентровано та цікаво. Дивіться «Правду наживо» у будні о 19:00 на телеканалі НТА. З нами не прогавити найважливішого.